Незабаром донька Анджеліни Джолі Захара створила власну колекцію прикрас. Вироби ще не були представлені офіційно, але дещо Захара та її мама вже одягали. Старший син Джолі Медокс вже навчається в університеті, а молодші – ще школярі. Щоправда, школу вони не відвідують, а вчаться вдома. І таке буває, знаєш, а от більшість наших знаменитостей намагається прилаштувати своїх дітей на навчання у найпрестижніші вузи світу. Де зіркові діти гризуть граніт науки, розкажемо далі. Життя в стилі лакшері не позбавляє нащадків знаменитостей необхідності навчатися і трамбувати ранці підручниками. Та чи навчаються дітлахи селебритіс у звичайних загальноосвітніх школах? Ну, а на англійському язикі преподавання. Він там вчиться, живе в українській сім'ї. Та скільки коштує зіркам освіта дітей? Там, да, по-моєму, за год, по-моєму, 20-25 тисяч доларів. Практично ти нічого не платиш за освіту. Уже за мить ЖВЛ розкаже, де гризуть граніт науки діти зірок і політиків. Українські селебриті з грошей на навчання для власних дітлахів не шкодують. От, наприклад, доньки співачки Камалії Арабелла і Мірабелла цього року сіли за парти міжнародної британської школи. Ну, а на англійському язикі преподавання, там два преподавателя в класі, в начальній школі. Навчання доньок влітає зірковим батькам у солідну копієчку. Але тато-мільйонер цілком може собі дозволити такі витрати. За год, по-моєму, 20-25 тисяч доларів. І це лише за одну доньку. Виходить, що за рік британська освіта дітей коштує Камалії понад 1 мільйон українських гривень. За такі гроші дітей у школі не лише вчать, а ще й одягають. Школьна форма, де? Которую нам видали. У своєму класі діти-артистки, як належить нащадкам селебритіс, справжні зірки. Адже всі знають, чиї вони доні. Учителя знають. Родители знают, а дети не знают. Наверное, тоже знают. На батьківщині гризуть граніт науки і доньки-співачки Олі Полякової, Маша та Аліса. Навчаються дівчата в одній з елітних гімназій Києва з поглибленим вивченням іноземної мови. Школа є державною, тому офіційно «Королева ночі» не виділяє зі своєї казни на навчання дітей. А от на позашкільне розкошелюється, дай Боже. Так старша донька артистки Маша цього літа побувала в Греції в модельному таборі Алли Костромічової, манекенниці зі світовим ім'ям, де вчилася дефілювати, позувати і працювати з камерою. А згодом вирушила до спортивного табору в Лос-Анджелесі попрацювати над фігурою. Прямо зараз я нахожусь в спортлагері і я знала, що тут нельзя пользуватися телефонами. Обидва дончині курси коштували зірковій мамі кругленьку суму. Моделінг як мінімум 1500 доларів. Але на власних дітей Полякова готова витрачати будь-які суми. А от чинному президенту Володимиру Зеленському доводиться добряче потрусити гаманця перед початком кожного навчального року. Адже його діти, донька Олександра та син Кирило, здобувають освіту в престижній новопечерській школі в столиці. В одному з інтерв'ю Олександра Зеленська зізналася, що гучне прізвище ніяк не впливає на її шкільне життя. У школі всі вже звикли до мого прізвища, та інколи до мене все ж підходять молодші школярі з проханням зробити зі мною селфі. Якщо Олександра спокійно ставиться до того, що з нею хочуть сфотографуватися, то сам тато-президент потрапляти в об'єктиви не дуже заохочує. Коли цього року на шкільній святковій лінійці президентську родину намагалися зняти на телефон, він не приховував свого обурення. Ні, зачем ви моєго сина знімаєте? Попри наявність у столиці престижних навчальних закладів, деякі селебритіс все ж вирішили, що за кордоном атестат кращий. Так, донька політикині від партії «Голос» Юлії Клименко Софія також вчиться за кордоном. Але таку можливість дівчина отримала не завдяки впливовій матері, а досягла її самотужки. Її прийняли в французький університет, вона вчить академічну математику. Дівчина навіть усі клопоти щодо вибору навчального закладу взяла на себе. Вона подавала заявки в декілька університетів, і потім вона вибрала французький університет, він називається Парі-Дофін. Попри те, що дочка здобуває освіту за кордоном, родинний бюджет від того ніяк не страждає. У Франції освіта безкоштовна, навіть для іноземців, тому практично ти нічого не платиш за освіту.
А от екс-президенту України Петрові Порошенку закордонне навчання дітей добряче б'є по банківському рахунку, бо суми на це йдуть шалені. Троє його дітей, син Михайло та доньки Олександра та Євгенія, навчаються у Великій Британії. І за підрахунками, лише за минулий навчальний рік Петро Олексійович збіднів близько на 3 мільйони гривень, що віддав за навчання дітей. Але родина екс-глави держави британського світу навіть за такі суми розкішу не вважає. Навпаки, вимушеним заходом, аби уникнути упереджені привілеїв, пов'язаних з гучним прізвищем. Ми вирішили дати їм можливість самостійно здобути професію на загальних умовах і без привілеїв, що вони діти Петра Порошенка. Відтак доньки Порошенка вступили до лондонських вишів. Олександра здобуває економічну освіту в університетському коледжі Лондона, а Євгенія – спеціальність за напрямком анімація в Лондонському університеті мистецтву. Молодший з родини син Михайло також вступив до вишу в британській столиці. Але до якого саме, поки невідомо. Аби мати змогу хоч зрідка бачитися з батьками, усі вони буквально живуть на дві країни. Син співачки Тіни Кароль також маму бачить нечасто, бо вчиться у тій же Великій Британії. З мамою ж ти постійно на контакті, да? Так. А в месенджері, да, или як от? Ні, в Вайбері. Вайбері? Зірка переконує, що навіть за кордоном хлопчик росте справжнім патріотом. Він там вчиться, живе в українській сім'ї. Він там навчився української мови такої. Львівської, колоритної. Бажання Тіни віддати сина на навчання за кордон публіка оцінила неоднозначно. Цим рішенням співачка накликала на себе хвилю критики. Мовляв, спровадила сина подалі від себе, аби ним не займатися. Мої батьки мене сварили. І всі мені казали, що я, типу, з'їхала з розуму, ще щось. Тобто це було наперекір усім. Але сама артистка на критику не зважає і стверджує, що навчання за кордоном – це суттєвий вклад у його майбутнє. А от співачка Світлана Лобода не захотіла надовго розлучатися з донькою через навчання за кордоном. Тому свою старшу дочку Єву взагалі не віддала до школи. А у мене малышка на обученні, на частна Єва. В інтерв'ю своїй подрузі Ксенії Собчак артистка зізналася, що саме її концертний графік та стиль життя став причиною такого рішення. Чому ти вибрала так сушити? А ми все время путешествуємо. Ми не можемо остатися на одному місці. І хоч періодично Світлану критикують за таке рішення, мовляв, навчаючись вдома, дівчинка позбавляється спілкування з іншими дітьми, артистка переконує, що таким чином її донька має найголовніше – безмежне спілкування з мамою.